Один із маршрутів, на якому зменшили кількість рейсів – 22-й – автовокзал Подоляни. Перевозить людей за цим маршрутом одна з міських автотранспортних підприємств. Голова наглядової ради цього підприємства Олександр Шильман розповідає, щодня випускали на лінію 10 автобусів. Через подорожчання пального, каже, їхню кількість довелося зменшити майже наполовину. В середньому автобус десь витрачає, малий автобус отакого типу, малий автобус «Іван» витрачає десь на день літрів 40. Літрів 40, скажімо так, що в середньому ціна, максимальна ціна доходила до 70 гривень за літр диспалива, на якому вони їздять. Середня становила десь 60. Значить, 40 на 60 – 2400 гривень треба віддати тільки на пальне. Плюс зарплата водія, плюс податки, плюс ремонти. Тернополянка Світлана Твардовська розповідає, громадським транспортом їздить щодня на роботу. Каже, якщо маршрутки їздитимуть рідше, добиратиметься самостійно. Можливо, десь на таксі, якщо терміново треба, можливо, пішки. Треба з розумінням ставитися цей час. Все-таки війна в державі і треба палива більше на армію. Тернополянин Олександр чекає на транспорт, щоб доїхати до продуктового ринку. Каже, чому зменшили кількість тролейбусів, не розуміє. А скорочують тролейбус, я читаю, чого теж на бензині їде, та електрики нема, так? Зменшили кількість тролейбусів на міських маршрутах, щоб скоротити видатки на електроенергію. Загалом тепер замість 44 тролейбусів їздитиме 34. Кількість маршруток зменшили з 39 до 32, розповіла речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, це дасть можливість витрачати майже на 3 тисячі літрів пального менше. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.